У святкові дні люди більше часу проводять на вулиці. Тому, говорять лікарі, слід ретельніше дбати про свій комфорт та безпеку організму. Тепліше одягатися, рукавиці, теплий одяг. Якщо дуже холодно і замерзли люди, то на базі нашої лікарні в першому корпусі відкритий цілодобовий пункт обігріву. У пунктах обігріву, що діють у сумських лікарнях, можна зігрітись і випити гарячого чаю. А от боротися з холодом алкоголем лікарі категорично не радять, бо спиртне дійсно розширює судини, але на короткий час, а потім спазмує їх удвічі сильніше. На сьогоднішній день в обласній лікарні знаходяться 3 больних з отмороженнями. Всі ці люди отримали отмороження в алкогольному п'янінні. Я считаю, что если человек выпил, то не надо уже ходить и карнавалить. При переохолодженні слід відігріватися у теплому приміщенні. Ні в коем случае не надо растирать снегом, это большая ошибка. Снег содержит большое количество различных агентов химических, микробов, и втирая в руки, вы просто можете потом ухудшить состояние. В домашних условиях выпить горячий чай, если ноги, оденьте теплые носки. Також не радять тримати переохолоджені ділянки тіла під гарячою водою. Відігріватися слід поступово. Якщо отогрівати в гарячій воді, то можна усилити тільки травматизацію обморожених тканей. Якщо ж тривале перебування на холоді має серйозніші для організму наслідки, радять звертатися за медичною допомогою. Якщо у чоловіка аніменія кончиків пальців, або кончика носа, кончика ушей зберігається більше суток, а тем паче, если там возникают пузыри с серозным или геморрагическим содержимым, это говорит уже о каких-то необратимых изменениях. Поэтому сразу не надо заниматься самолечением, а обратиться к хирургу. Тож лікарі радять відповідально ставитись до здоров'я, аби свята пройшли весело та без неприємних наслідків. Тетяна Мастіпан, Віталій Старостенко. Новини СТС.